Дорогі друзі, а я нагадую вам, що в нашій програмі триває глядацьке голосування. Найактивніші з вас будуть запрошені на фінальні випуски програми «Фольк Мюзик» і нагороджені спеціальними призами проекту. На екранах ви бачите номери телефонів. Впродовж тижня ви можете дзвонити та надсилати смс за номером 702, щоб віддати голос за пісню, яка вам найбільше сподобалась. Пісня, яка набере найбільшу кількість ваших голосів і прозвучить в фінальному випуску програми «Фольк Мюзик». Часу зовсім небагато, лише тиждень. Отже, дивіться, визначайтесь і голосуйте. Якщо вам сподобалася пісня «Один місяць сходить» у виконанні ансамблю «Лебедина пісня» села Мостище Київської області та Михайла Брунського, відправте один за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Якщо вам до вподоби пісня «Господиня гарна я» у виконанні ансамблю «Козацька берегиня» з міста Чернівці та Тетяни Садохіної і гурту «Ревізор», відправте два за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. А на ранок чую, всі з мене сміються, а на ранок чую, всі з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде. Я ворону і скуплю, ще й перина буде, я ворону і скуплю, ще й перина буде. Даєте перевагу пісні «Ой, не сама» у виконанні ансамблю «Дзвінка Криниця» села Бортятин Львівської області та Ольги Юнакової, відправте три за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Легінки я ваша не буду, кому ручку дала, того я і буду. Гея, гея, гой, того я і буду. Гея, гея, гой, того я і буду. Пісня переможця тижня буде оголошена у наступній програмі «Фольк Мюзик». Краса українських дівчат зачаровує всіх у світі. І сьогодні своєю молодістю і неповторним голосом нас зачарує Христина Охитва. Чарзіля шукала я, чарзіля для тебе знайшла, чарзіля шукала я, чарзіля для тебе знайшла. Не питай мене, чому я знаю, не питай, чому мене прощаєш. Повну ніч просила я тебе на вогонь, благала ім'я твоє, ім'я твоє, зігрій мене, люби. О, люби мене,
шукала я чарзіля для тебе знайшла. Адже ми її так любимо і співаємо у програмі «Фольк Мюзик». До зустрічі на першому! Чиньте в добрий час, ми подбаємо про вас.